Se scujoane alcone sonebes, pastore, pastore, de vovi fleiem, de cites coros, darame. Не бойтеся, пастире, пастире, радость вам віщаймо. Христос Бог народився, Христос Бог воплодився. Із діви нетліна, із плене порошна. Місті флаєм і але, алелуя. Христос рождається, славіте. Христос на небесі зращався. Христос на землі возноситися. Пуйте, Господь, дивився земля. І веселіє Господь все людіє, яко Бог славився. Бог ся рождає, кого не може знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Анел Божий сказує, сказує, неся ірод сумує, сумує. Слава, слава вогошнім Богу. Божий Синець народився, народився. Вище кона понизився, понизився. Із діви нетліної, із плене порошний воплодився. Із діви нетліної, із плене порошний воплодився. Породила Бога слава, Бога слава. От корена Давидова, Давидова, Божія невістка Марія, пречиста Якимова, Божія невістка Марія, пречиста Якимова, вознести Бога не схилась, а не схилась, пречистив Його до нас, Його до нас, то Його рожденство і чоловіченство юж прийшов час, що Його рожденство і чоловіченство юж прийшов час.